І на сам кінець поговоримо про ту сферу, яка чи не найбільше цього року потішила українців, хоча й змусила всерйоз хвилювати за здобутки співвітчизників. І це спорт. Одним із гарячих днів стало 29 червня, коли на 120-й хвилині матчу тоді ще невідомий широкому загалу Артем Довбик головою забив гол у ворота Швеції і вперше в історії вивів Україну у чвертьфінал Євро. І це не єдине, чим владні пишатись українці у 2021-му. Цьогоріч новим чемпіоном світу з боксу у надважкій вазі став українець. Олександр Усик переміг британця Ентоні Джошуа. І тепер він має 4 пояси суперника. До цього серед українців важковаговиків чемпіонами були Віталій та Володимир Клички. Не менший фурор викликав і цьогорічний чемпіон з джиу-джитсу. 49-річний Ігор Євтушенко, який працював шкільним двірником, став переможцем чемпіонату світу, куди він потрапив, опублікувавши у соцмережі допис, щоб зібрати кошти. І йому це вдалося. А у важкій атлетиці серед жінок також на чемпіонаті світу 3 золота. У ривку, поштовху та сумі двоборств забрала наша Аліна Марущак. Вона стала абсолютною чемпіонкою світу. Цього року і українська збірна з футболу вперше в своїй історії потрапила до 1/4 фіналу на Євро-2020. На 120-й хвилині після подачі від Зінченка з фалангу Артем Довбик головою забив переможний гол у ворота Швеції – 2-1. І хоч далі пройти нашій команді не вдалося, але для України це був важливий результат. І все ж головними спортивними подіями цього року стали Олімпійські ігри, де українці вибороли 19 нагород, та Паралімпійські ігри, в яких наші спортсмени отримали 98 медалей. За словами віце-президента Національного олімпійського комітету України Валерія Борзова, проведення Олімпійських ігор цього року стало знаковим. До статистичних підсумків відноситься те, що ми маємо 19 медалей, те, що ми маємо 40 фіналістів, те, що ми маємо 158 учасників Олімпійських ігор. Підсумки проводяться Міжнародним олімпійським комітетом неофіційні, за загальною кількістю медалей, ми 46-ті, включає золоті медалі. І за кількістю медалей ми знаходимося в перших 20-ти. Також Борзов зазначив, що Україні треба активніше дбати про розвиток майбутніх олімпійських чемпіонів. У нас зменшилась кількість учасників. 158 – це найменша цифра представників України, які виконали нормативи міжнародних федерацій і попали на Олімпійські ігри. З одного боку, маємо тішитися, що ми маємо все ж таки 40 фіналістів і 19 медалей. А є ще одна така тенденція, як зростання кількості країн, які отримали медалі. З 206 країн, які були представлені на Олімпійських іграх у Токіо, 98 мають медалі. У сучасному світі медалі на Олімпійських іграх все важче і важче здобути, каже Борзов. Ми маємо дбати про необхідність підготовки елітних спортсменів, аби тішитись не тільки медалями, а й золотими медалями. Тому що золоті медалі, як правило, є резонансними. Якраз золоті медалісти і роблять політику, і формують імідж країни. А це дуже дорого коштує. Міністр молоді та спорту України Вадим Гуцайт зауважив, що цьогорічні Олімпійські ігри стали для України успішнішими, незважаючи на коронавірус, ніж минулі у 2016 році. Адже тоді українські спортсмени вибороли 11 медалей. А от українські паралімпійці, за словами посадовця, у 2021 році знову стали одними з найкращих у світі. Коли в Україні розпочалася пандемія, як складно було готуватись до цих Олімпійських ігор. Але наші спортсмени вистояли. Я хочу подякувати всім нашим спортсменам і тренерам, всім фахівцям, хто робив цю справу, хто допомагав в підготовці наших спортсменів. Хоча п'ятиразовий чемпіон та восьмиразовий призер літніх паралімпійських ігор, один з найуспішніших плавців паралімпійців Олексій Фадина вважає, що збірна цього року виступила на 5 з мінусом. Мінус оцей маленький, це трошечки удачі нам не вистачало. Де там, де боротьба йшла за соти секунди, де за міліметри йшла, трошечки нам не вистачало. Якщо у Ріо навпаки вітер удачі дув нам у спину, то тут трошечки не вистачало. Але загалом виступ, як завжди, ну тут вже ми марку взяли. Тому загалом я дуже задоволений, тому що я з медалею.
На Олімпійських іграх у Токіо першу медаль для України виборола Дар'я Білодід. Вона стала першою за часи незалежності олімпійською чемпіонкою у жіночому дзюдо. Мамині слова, вони мені трошки підбадьорили. Ну, я собі вже в голові говорю, я повинна зробити це заради моїх батьків, тому що не тільки я працювала, вони теж працювали. Я не можу цю медаль подарити і іншій дівчині тільки з-за того, що я слаба і мені хочеться плакати і не хочеться нічого робити. Ну, якось зібралася всередині себе і я думаю, що цю сутичку я виграла більш на характері. Анастасія Савчук і Марта Федіна завоювали першу в історії українського спорту олімпійську медаль бронзу у синхронному плаванні. Таку ж нагороду отримала і жіноча команда синхронного плавання. Серед восьми учасниць була і Аліна Шинкаренко, для якої бронзова медаль стала втіленням дитячої мрії і водночас фінальною крапкою у спортивній кар'єрі. Коли я в дитинстві хотіла уйти зі спорту, коли були тяжкі тренування, знаєте, дитячий такий характер, коли у тебе немає ще ніякої цілі, папа завжди говорив, як це, ти що? Я ж уже всім родственникам розказав, щоб вони смотрели на тебе по телевізору. От знаєте, наверное, вот это была такая очень хорошая мотивация с детства, и я шла к этому. Після Олімпіади Аліна стала тренером. Вона вчить плавати як дорослих, так і дітей. Єдиним українським призером у фехтуванні на Олімпійських іграх 2020 став Ігор Рейзлін, який виборов омрійну нагороду в індивідуальних змаганнях. Я поки що стаюсь в строю, я не збираюсь до Парижа завершати кар'єру, попытаюсь туди отобратися. Якщо вийде, поїхати і попытаться привезти ще одну медаль. Ще цього року пощастило нашому гімнасту Іллі Ковтуну, який зміг взяти участь в Олімпіаді у Токіо лише тому, що її через коронавірус перенесли з 2020-го. І варто згадати, що саме Ілля під час четвертого етапу Кубка світового виклику виконав новий елемент у гімнастиці, що згодом назвали на його честь. Якби Олімпіада проходила в 2020 році, я б не попадав на неї, а так вона перенеслась і, виходить, мені виповниться 18 років в цьому році, я можу вже попасти на неї і вже попав. Міністр молоді спорту Вадим Гуцайт розповів, що у 2021 році на спорт з державного бюджету було виділено 7,7 мільярда гривень. У 2022 році ця цифра зросте до 8,2 мільярда гривень. Він додав, що українські спортсмени вже готуються до наймасштабніших змагань неолімпійських видів спорту всесвітніх ігор, що пройдуть у США, а також до зимових олімпійських ігор у Пекіні та паралімпійських ігор. Держава зробила все теж можливо, що для того, щоб наші спортсмени гідно підготувались, ми закупили спортивне обладнання нашим спортсменам, олімпійцям та паралімпійцям. Ми реконструювали, ми робимо наш західний центр для паралімпійського спорту. Все краще, він один із найкращих в Європі, я вже не кажу про світі, потрібно подивитися. Є взагалі такий центр десь у світі для паралімпійців. І там вже займаються і олімпійці. Проводи спортсменів на Олімпійські ігри до Пекіну відбудуться вже 23 січня 2022 року. А 2021 рік минає, тож прийшов час новорічних привітань. 22 рік – рік тигра. Минулий рік був роком бика. Бик це є. Але рік тигра, він обіцяє, що не дивлячись, що кішка м'яукає, що вона має все ж таки довгі коготочки. І для цього треба нам бути і шановним до всіх компліментів, але і тримати в запасі свій інструмент, який дасть можливість нам залишитись стабільним. Желати українцям, мабуть, не останавливатися, йти к своїй мечті, вірити. І от все, що не робиться, все к лучшому. Навіть цей карантин, який був для нас всіх трауром, так сказати, багато хто не працював, потеряв роботу, много таких плохих новостей случилось, но также и хороших. Возможно, этот год как раз дал нам еще запас подготовиться к Олимпийских играх и взять эту медаль. Зараз мы закладаємо фундамент для того, щоб ми в майбутньому побачимо, як країна буде розвиватися, як наші спортсмени будуть виступати, як нація буде здоровішою, і ми будемо пишатися нашими спортсменами на чемпіонатах світу, Європи та на головних стартах, це на Олімпійських іграх. Я хочу побажати всім українцям, щоб всі були здорові, щоб наша країна процвітала.
Ася Хазова, Аніта Кополенко, Сергій Краснощок, Ірина Гонік. Новини «Правда тут».